У західному регіоні України вдруге провели щорічний хоровий фестиваль «Акорди неба». Цього року свято відбулось у першій адвентистській громаді Луцька. На фестиваль приїхало 12 хорових колективів із Західної України та хор зі столиці Білорусі – Мінська. Організатори прагнуть розвинути в церкві культуру хорового співу. Ціллю цього хорового фестивалю також є підтримка диригентів. Вона відбувається в особистому контакті. Я, як організатор, спілкуючись з ними по телефону, я пропоную слухачам підходити до диригентів, щось казати, слова підтримки, слова подяки. Бо в церкві це є безкоштовне, це не є зарплата за цю роботу, це є саме посвячення людини. І дуже добре, приємно, коли ми один одного приємними словами підтримуємо. Цього року гості фестивалю мають нагоду написати подяку хоровим колективам із різних міст. Ми напишемо подяку хору із Білорусі. Кожен хоровий колектив отримав слова вдячності та благословення від слухачів. Письмові подяки диригенти повезли у свої міста. Вручили хорам і подарунки від музичного відділу Адвентистської церкви – камертон, солодощі та пам'ятні магнітики. На фестивалі говорили й про біблійний погляд на музику. Музыка, она является от начала, это Божье творение. И если мы берем, что музыка от начала, хоровое пение, оно также является от самого начала, оно звучало на небе еще до творения нашей земли. Оно сопровождало творение нашей земли. И все самые грандиозные события, которые были на нашей земле, всегда сопровождал хор ангелов. У Біблії написано, що за часів Старого Завіту хор складався із 228 навчених хористів, разом з якими співав увесь народ. Під час богослужінь хоровий колектив ізраїльського народу стояв обличчям до жертівника. Сьогодні, як запевняє Олена Носова, хор також відіграє в церкві важливу роль і звернений до жертви – Ісуса Христа. Завдання диригентів – обрати для колективу саме той твір, який буде до душі і слухачам, і хористам. Не кожен твір, який, скажімо, я маю партитуру, я можу взяти в роботу. Я мушу пережити той твір. Якщо він мені припаде до душі, якщо я відчую і художній замисел в тому творі, який закладений, як я прочую його до глибини кісток, от тоді я можу відважитися взяти в роботу. Якщо я бачу, що хоровому колективу твір не по силі, той твір я не буду брати. Це питання репертуару, його вчать тих студентів, хто відвідує курси хорового диригування. Це питання смаку, це питання можливості колективу, це питання тесатур. Це питання дихання. Репертуар я підбираю тільки такі, які підходять даним голосовим можливостям мого колективу. Більшості людям подобаються якісь такі харизматичні твори, такі, що їх піднімають, знаєте, окрилюють, вони дістають задоволення від того, що вони співають. На завершення заходу пролунав величний зведений хор у супроводі оркестру. Одним із завершальних творів прозвучав релігійний гімн України «Боже, великий єдиний» – молитва про мир на рідній землі. Вікторія Михальчук, Денис Вовк, Луцьк, Вісті Надії. Легка родина, атмосфера, друзі, смачна їжа, веселі конкурси та інтерактивне спілкування очікували на гостей арт-кафе «Парковка» у Вінниці на відкритті третього сезону молодіжних зустрічей. Позаду більше 20 заходів, на яких говорили про театр, музику, телебачення, марновірства, ціну успіху. Директор кафе Віталій Шопський запевняє, що підготовка до кожної програми – неабияка відповідальність. Адже християнське кафе – це не бездумні веселощі. Подібний спосіб дозвілля для молоді, він якраз дозволяє кожній молодій людині відчути себе щасливим. І щасливим саме тому, що близьким стає до Бога. Цього разу зустріч відвідало більше 90 людей, 27 з яких побували тут уперше. На цьому заході був вперше. Захід досить масштабний, багато молоді, було багато людей. Все, атмосфера була на вищому рівні. Я побачив, що можна весело, активно проводити час, не вживаючи алкогольних напоїв,
сигарет, інших наркотичних речовин. Гасло проведеної події – «Кайф незалежності». Такою назвою організатори привертали увагу гостей до проблеми тютюну, алко та наркозалежності. Спікером вечора виступив лікар-нарколог Юрій Бондаренко. Він радив, як поводитися із залежними людьми, розповідав, де знаходиться грань, після якої шкідливі звички стають хворобами. Згідно з цьогорічною статистикою, кожний третій українець має якусь із хімічних залежностей. Самая распространенная причина – это любопытство. Любопытство. Вот, 50% проблем – это любопытство. Первая проба. Второе – неумение сказать «нет». Ну, редкие, более редкие причины – это депресничок, это попытка расслабиться. Більшість залежних не вважають себе хворими. Пояснюють такий спосіб життя звичкою, позбутися якої начебто доволі легко. Проте хімічна залежність вимагає серйозного підходу та професійного лікування. Нужно преодолеть саму ломку. Нужно помочь человеку пройти его физическое очищение. Это первое. Второе, нужно проработать психологические проблемы. Это работа с характером. Третий момент – это семейный. Зависимость – это всегда семейная проблема. Всегда семейная проблема. Если вы не можете помочь зависимости, начните помогать зависимому человеку. Помогите себе сначала. Вы изменитесь, лично вы, и он изменится. Ну и четвертый момент – это обязательный вопрос, это духовное выздоровление. Человек зависимый, он духовно болен. Им руководят злые силы, в буквальном смысле слова. И чтобы эти злые силы ушли, нужно Божье влияние. Там молитва – это постоянная работа с Богом, это отношения живые с Богом. Лікарі стверджують, що хімічно залежними не народжуються, а стають через нездоровий спосіб життя. Навіть невелика кількість алкоголю або інших хімічних компонентів, потрапляючи в організм, згубно впливає на стан усього тіла. Зокрема, руйнує клітини мозку і червоні кров'яні тільця, порушує кровообіг. Організатори зустрічі запевняють, здоровий спосіб життя подарує вам щасливе майбутнє і насолоду незалежності. Валерія Полторацька, Олександр Мудрак, Вінниця, Вісті Надії. Релігія в сучасній культурі. Другий конгрес молодих дослідників релігії, що відбувся в Чернівецькому національному університеті імені Юрія Федьковича на базі філософсько-теологічного факультету. Вперше конгрес провели минулого року з нагоди десятиліття молодіжної асоціації релігієзнавців. Суть його полягала в тому, щоб зібрати науковців з усієї України, з інших країн і поспілкуватися на актуальні теми, які стосуються релігії, культури, релігієзнавства. Учасники конгресу з'ясували, яку роль відіграє релігія в культурі та суспільстві. Говорили про релігійне у сучасних телевізійних серіалах і кіно, релігійні маркери в сучасній культурі споживацтва. Теми, які піднімаються і будуть підніматися у ході роботи конгресу, засвідчують те, що молоді науковці, які досліджують в основному релігію, ось, а також культуру, релігію в культурі, вони засвідчують широкий спектр цих проблем і засвідчують небайдужість молодого наукового загалу до розв'язання цих проблем. Серед запрошених є представники різних церковних об'єднань. Молоді науковці стверджують, релігія – не пережиток минулого, вона крокує в ногу із часом. Закликають молодь цікавитися релігійним життям. У цьому напрямку працюють в асоціації релігієзнавців. Це організаційна діяльність, йдеться про наукові заходи, такі от як сьогоднішній конгрес. А друга, скажімо так, напрям – просвітницький. І його найкраще характеризує фестиваль релігії, який ми проводимо вже, знову ж таки, років 10, мабуть. Також інформаційна діяльність. Фактично ми співпрацюємо з кількома інформаційними порталами, таких як Релігійна інформаційна служба України, Релігія в Україні. Ми подаємо різні статті, інформації про свої заходи і так далі. І четверте – це видавнича діяльність. Зрозуміло, це різні збірники по матеріалам конференції, літніх шкіл. Наступного року організатори планують провести третій конгрес молодих релігієзнавців і запрошують до участі всіх зацікавлених осіб. Ольга Корнієнко, Назар Гриневич, Чернівці, Вісті Надії.
У навчальному процесі ключова роль викладача – бути прикладом, на який рівняються діти. На конференції для вчителів-християн, що відбулася у Новомосковську, обговорювали, як викладач може вплинути на формування цілісної особистості учня. До участі запросили представників навчальних закладів християнського спрямування з Києва, Вінниці, Дніпропетровська і Харкова. Найголовніший вопрос – це інтеграція віри в образовательний процес. Цей вопрос стоїть як перед школою, так і перед вузом. Колеги ділилися досвідом роботи й методами викладання, як навчити дітей робити вибір на користь біблійної істини. Ключем у цьому напрямку є постійний процес навчання та особистого зростання вчителя, його поведінка та приклад. Важливими також є атмосфера в класі, довірливі стосунки з учнями, адже завдяки цьому у них виникає бажання вчитися. Примір педагога-християнина. Він проявляється во всьому, тобто не тільки в учебному процесі, а коли ученики або студенти бачать педагога, як він веде себе в аудиторії, як він веде вне аудиторії, що іноді цікавіше намного, да? Як він строїть відносини зі студентами. Це все впливає на молодь, на учнів, і для них це примір. Тобто інтеграція відбувається спочатку через особистість, тому дуже важливо, які ми. На конференції зазначили, що в умовах сучасного суспільства у вихованні та навчанні підростаючого покоління є потреба в об'єднанні зусиль сім'ї, школи та церкви для створення єдиного педагогічного простору, в якому б закладалася правильна ієрархія життєвих цінностей і формувалася цілісна особистість. Сьогодні це завдання окремо розв'язати не під силу ні сім'ї, ні школі, ні церкві. Тільки разом, досягаючи духовної єдності основних учасників педагогічного процесу, ця мета буде досягнута. Саме тому в Україні засновано чимало християнських шкіл, і держава підтримує цю тенденцію. Держава на рівні самого законодавства дала можливість релігійним організаціям бути засновниками шкіл. Коли ми говоримо про християнську освіту, то це твердження має насамперед в своїй суті те, що людина не лише отримує знання, людина також може дати оцінку цим знанням. Ці знання сформовують її світогляд. Діти, які воспитані в християнських школах, вони дуже відрізняються. Чим відрізняється? Широтою мислі, іменно інтеграцією образування і біблійська інтеграція. Діти можуть сравнительний вибір робити, що говорить Біблія, що говорить наука, що говорить учебник. Роль викладача є важливою, та головну відповідальність за виховання дітей покладено на батьків. Якою виросте ваша дитина, у кого буде навчатися, які принципи засвоїть, залежить від вас. Наталя Копилова, Віталій Бегас, Дніпропетровщина, Вісті Надії.